Живо і життя, і творіння, і основа. Пензель, перо надихались тобою. Вічна ти в пісні з болем, любов'ю. Спасибі, матусю, спасибі, бабусю, за щирість сердечну і турботу про нас. За щирість, за твої руки, що не знають спочинку, готові на поміч прийти повсякчас. Дай Боже вам жити і горя не знати, щоб соту весну із нами зустрічати. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай силу, здоров'я Господь вам дає. О Боже, ти живеш над нами. Тебе вітаємо, повчаксяч. Пошли здоров'я нашій мамі і збережи її для нас. Ми вітаємо вас з наступаючим Міжнародним днем сім'ї. А героїною нашої сім'ї ми називаємо нашу маму. Тож сьогодні всі квіти земні вклоняються для мам до землі. Квіти від голови районної державної адміністрації Кітера Юрія Васильовича шановним матерям нашого району. Дорогі матусі, приймайте квіти від молодого покоління Заставнівщини. Дорогим матусям та бабусям квіти від міського голови Радиша Василя Йосиповича. Всім, хто присутній в нашій залі. Христос воскрес! Дорогі матері, шановні наші заставнівські родини! Місяць травень – це місяць Небесної Матері Діви Марії, яка для нашого народу є особливо шанованою, заступницею скривджених і знедолених, яка благословила у хресну путь свого єдиного Сина, Спасителя людства. І сьогоднішнє свято – це свято Божої Матері, це свято Матері України і нашої рідної матусі, яка дала нам життя. Адже саме вони є тими чистими джерелами, з котрих людина живиться від першого свого подиху на цьому світі до останніх днів життя. Рідна мати, вона любов, вона печалі, втіха, жива вода на виразки душі. Поки живе, обереже від лиха, завжди підтримає мене. Приймайте, будь ласка, музичне вітання «Материнська любов» від Івана Нестерюка, будинок культури села Катрівці. У далекій світлі пролітає так
вас. Мовчить земля, і небо тихе, і ясен мовкне у дворі, і замовкає в світі лихо, коли говорять матері. Будь славен мир, поля і ріки, цвіт червоної зорі, сини братаються навіки, коли клянуться матері. Материнське серце здатне прийматися болем дитини на відстані, журитися долею своїх дітей усе життя. Якби могла, сонечко прихилила б. У народі кажуть, як під сонце квітам, так з матір'ю дітям. Бо ж справді, мати в хаті – це сонечко, що дає життя всій своїй родині, виховує своїх діток, своїх синочків, гідно захищати свою батьківщину. І сьогодні на сході України вирішується доля і майбутнє держави. На полі битви наші сини. Вони мужні, сміливі, хоробрі. Багато наших синів пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несли і несуть бойову службу в лавах Збройних сил України. На жаль, наша Заставнівщина втратила 5 своїх синів-героїв, які загинули на сході. Андрій Василишин, село Дорошівці. Микола Соловій, село Юрківці. Василь Бабух, село Вікно. Василь Місікевич, село Репужинці. Петро Танасійчук, село Василів. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, у вирі ви злетіли в небуття. Не треба, я ще повернуся до ще. І знов пригорнуся до тебе. Легким весняним вітерцем, за кулю, що в серці тримає. Дякую. Прошу, присідайте. Сьогодні нам треба гартуватися, допомагати один одному, нашому війську і державі. Тож будьмо мужніми, не забуваємо підтримувати наших матусь, які втратили найдорожче – своїх синочків. Збережімо державу, збережімо себе. Ми віримо, що скоро війна закінчиться. В пам'ять наших героїв звучить пісня «Запалимо свічу». Виконує Марина Богданюк, Світлана Семенюк, Надія Цуркан та Василь Гаврилецький. Концертмейстер Оксана Андрійчук у супроводі Народного оркестру народних інструментів «Перезвін».
материнську лагідність, доброту і вдячну синівську любов. І сьогодні у залі присутні матері наших героїв, багатодітні матері, матері-героїні, поважні сім'ї району, які мають великий щасливий сімейний досвід. Шана вам і низький уклін, дорогі наші! Найкращі слова вдячності з нагоди Міжнародного дня матері та Міжнародного дня сім'ї приймайте від голови районної державної адміністрації Кітера Юрія Васильовича. Прошу вас! Христос воскрес! Дорогі наші матері і жінки, дозвольте від імені районної державної адміністрації щиро вітати святом матері, мами, матусі. Десь на згадку прийшла одна притча. За день до народження немовля звертається до Бога, де вимальовує всі ті можливі життєві ситуації, які вона потрапить тоді, коли порине у людське життя. І кожен раз, звертаючись по допомогу, вона питає, а хто допоможе? Господь Бог каже, я тобі пошлю ангела. В любій життєвій ситуації тебе буде берегти ангел. Немовля питає, а як звати ангела? Бог відповідає, ім'я не має значення. Ти цього ангела будеш називати мама. Її маму створив Господь Бог для краси, для щастя, для того, щоб вона народжувала і продовжувала людський рід. Наша мати, наша матуся, наша матір, вона є початком нашого життя. І все своє життя від стану немовляти до останніх своїх днів ми її пам'ятаємо. Її світлий образ нас супроводжує. Супроводжує її приємні, радісні години, хвилини. До неї ми звертаємося тоді, коли ми в розпачі шукаємо вихід з тої ситуації життєвої. Ми завжди захоплюємося отим материнським серцем, отим великим серцем, де поміщається все. І наш смуток, і наші негаразди. Тому ми повинні завжди пам'ятати нашу матусь. Тому що, я казав наш великий пророк Шевченко, хто не згадує мати, того Господь Бог покарає. Мені сьогодні хочеться щиро вклонитися і виразити синівську повагу. Повагу громадянина України до матерів, які виховали героїв. Матерів, які благословили на ратний подвиг своїх синів, для того, щоб на сході нашої держави вони захистили нашу незалежність, цілісність, соборність держави. Я хотів би, маючи таку нагоду, щиро подякувати Василишин Марії Васильівні за сина Андрія, бабух Марії Георгіївні за сина Василя, Соловій Марії Миколаївні за сина Миколу, Масікевич Олю Васильівну за сина Василя, Дубінчук Марії Георгіївну за сина Петра. У нашій залі є мати, яка в далекі буремні радянські часи відправила свого сина Степана в армію, який зі зброєю в руках в пекучих афганських степах, в пустині, в горах захищав тодішню країну від ворога. Мені приємно, я думаю, що це буде особливо важливо для молодого покоління, щоб ви побачили і подякували Мороз Ганні Васильівні. Ганна Васильівна, будьте любезні. Дякую вам.
Хмельницькій Антоніні Іванівні за сина Олієвського Ростислава, село Шубранець. Рудан Марії Іванівні за сина Іванчака Олександра, село Погорилівка. Лучик Марії Дмитрівні за сина Степана, село Звінячі. Наші матері, немає слів подяки, немає слів, які могли би сьогодні виразити всю ту гаму почуттів і всю ту повагу, щирість і щедрість в словах, щоб виразити вам своє до цього гарне таке відношення. Сьогодні в залі присутня своїм сином Галина Петрівна Казимирів. І син, я попросив би до на сцену, будь ласка. Орденом матері бійця АТО за виховання такого прекрасного воїна, патріота, героя Віктора Ілліна. Сцену вийти Марію Васильівну Василишин, Марію Георгіївну Бабу, Марію Георгіївну, сестру Миколи Соловія, Мацікевич Ольгу Васильівну, Дубінчук Марію, Мацікевич Ольгу Васильівну і Мороз Ганну Васильівну. Дорогі наші матері, пісню «Перше почуття» для вас виконує Христина Воронюк, будинку народної творчості села Юрківці, керівник Марія Ємчук. Без сім'ї немає щастя на землі, так говорять в Україні. Сім'я – це святий вузол, яким пов'язані всі члени родини. Сім'я – як сонце, як небо, як вода, як повітря, як сама земля – годувальниця. Сім'я дає життя дитині, звідти її перші враження, уявлення про світ. Як же народилася сім'я? Ви знаєте? Якщо ні, то послухайте легенду. Мільйони років тому, коли земля була ще зовсім юною, зустрілися двоє – чоловік
і жінка. Вони покохали один одного і вирішили жити разом. Це були Адам і Єва. «Хто народжуватиме дітей?» – запитав Адам Єву. «Я?» – відповіла Єва. «А хто їх доглядатиме і виховуватиме?» «Я». «Хто готуватиме їжу?» «Я», – сказала Єва. «А хто оберігатиме сімейне вогнище?» «Я», – знову відповіла Єва. «Хто пратиме, прибиратиме, ділитиме зі мною радощі і розчарування?» «Я!» – промовила Єва. Сім разів промовляла «Я!» «Сім я!» – пролунало з уст жінки. Так і народилася на землі перша сім'я. Батько і мати – найрідніші та й найближчі кожному з нас люди. Вони подарували нам життя, вони вчать нас людяності, доброти, милосердя, збагачують наш розум, укладають наші вуста ласкаві слова. Тож, до вашої уваги пісня під назвою «Посвята батькам» дарує Юрій Марусяк. Відвертості, щирості, у взаєминах з людьми, навчають жити у
правді й мирі, у злагоді, творити красу, навчають добре вчитися, щоб ви, дітки, добре вчилися в школі. І уявіть собі, що перед вами кореспонденти телебачення і хочуть взяти у вас, діти, інтерв'ю. Будьте уважними. Продовжіть мої речення. Відповідайте, будь ласка. А відповідати можуть і дорослі, і діти. Адже ми – діти, і ми маємо своїх матерів, своїх батьків. Тож перше речення. Я люблю своїх батьків за те, що… Подарувала мені життя. Ви голосніше говоріть. Молодці! Моя мама найкраща у світі, бо вона… Бо вона моя мама. Дякую, Василь Васильович підказують. Але і ви правильно, і гарно, добродушно відповідаєте. Коли б я був чарівником, то я зробив би для своїх батьків… Щоб вони були, напевне, самі найщасливіші батьки у світі. Так, діти? Моя мама усміхається, коли… Коли її діти здорові, напевно. Дякую. Мої батьки найбільше радіють тоді, коли… Коли ми, напевно, всі щасливі. Дякую. Ви вдало здали екзамен, можу сказати, на відмінно. Молодці, так тримати. А зараз звертаюся до майбутніх матусь. Знайте, а ви, чоловіки, якщо їм в залі, пам'ятайте, що з народження дитини підносять два букети – великий і маленький, що символізують матір і дитя. Вітаючи з народженням дівчинки, даруйте молодій мамі рожеві або червоні квіти, а при народженні хлопчика – сині або фіолетові. Вважається, що таким чином ви даруєте малюку щастя. Тож будьте щасливі і здорові. А вас вітає Денис Лисюк, соліст будинку культури села Погорилівка. Пісня про маму. Керівник Галина Гельміч. Сьогодні чимало молодих мам, які з любов'ю пестять своїх первістків. Хай ця радість ніколи не затмарюється бідою і лихоліттям. Нехай множиться наш славний рід. Радійте життю, бо надається тільки один раз. Будьте завжди ангелами-хоронителями своїх дітей. Тож робімо наших мам щасливими. Нехай вони благословлять нас на добрі справи. В вашій увазі хореографічна композиція «Чарівна квітка» дарує танцювальний колектив Центру дозвілля села Товтри. Вона присвячується
донечкам та матерям. Ми вас любимо, цінуємо, цілуємо, обнімаємо, і в дарунок для вас невмируща черемшина. Чути в лісі ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар женею та рублаєм тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. В садочку, ти кому хто?
Пропало нам все добре повз осокори. Задиви нас на високі гори, де з беріз спадають чисті роси. Цвіт калини приколов коси. Ось і вечір вівці коло броду, ще ремоша п'ють холодну воду. У садочку дівчаря зустрічає дівчинка, що його кохає. Всі разом! Відчували дітьми. До побачення. На все вам добре.